В Україні розпочався другий етап громадського обговорення проекту закону про реформування пенсійної системи. Саме думка народу та пропозиції громадян є надзвичайно важливими для підвищення ефективності пенсійної реформи, переконані фахівці обласного пенсійного фонду. З початку року у регіоні проведено більш як 600 зустрічей з трудовими колективами. Найбільше людей хвилюють питання щодо перерахунку власних пенсій. Також роз'яснення населенню щодо нововведення надаються через гарячі лінії та у письмовому вигляді.